ставляться жителі Донбасу до українських військових та як бійцям вдається пережити побачене на війні? Про це сьогодні у випуску. Ви дивитесь програму «Армія». Вітаю! Спасіть жителі Донбаса від української армії! Путін прийди! Да здравствует русская весна! Пам'ятаєте ці квітневі заклики у східних областях? З того часу минуло 8 місяців, і наші вояки із заклятих ворогів перетворилися на друзів. Звісно, вони завжди такими і були, але тепер там, на Сході, це розуміють більше. Продовжить Олександр Тереверко. Не одразу жителі міст та селищ Донбасу розгледіли в українських солдатах своїх визволителів і захисників. Надто брудною і цинічною виявилася московська пропаганда, що цілодобово промивала мізки людям зі сходу України. Людей лякали кровожерливими карателями, бандерівцями, які неодмінно розстріляють мирне населення. Але поступово більше жителі шахтарського краю зрозуміли, як дурили їх ватажки псевдореспублік. А порожні обіцянки так званих лідерів бандформувань змінювали потужними обстрілами житлових кварталів. Практично одразу після звільнення населених пунктів від терористів військові завозили до місцевого населення воду, хліб, інші продукти харчування та речі першої необхідності. Мы привыкли, что наши военные нас защищают. Да. О том, что они еще нас и кормят, и поддерживают, это, конечно, неожиданно, приятно и огромная благодарность всем людям, которые принимают в этом участие. Нині особливо небезпечно почувають себе мешканці селищ Дебальцеве, Кримське, Щастя. Майже щодня з артилерійських систем терористи руйнують їхні помешкання, пошкоджують комунікації. Сьогодні цілу ніч стріляли. Цілу ніч стріляли і днем 10 часов от это бахкали. І от тільки приїхали от градом, отут от тільки що. І знову на допомогу потерпілим першими приходять військовослужбовці української армії. Ми іскренні признательні, що наконец-то на наш город обратили внимание і благодарны всім ребятам воєнним, які обеспечили доставку этой помощи, зараз допомагають нам в розгрузці. На превеликий жаль, деякі голови селищних рад самоусунулись не лише від вирішення проблем населення, але й від співпраці з військовими, очікуючи, за словами постраждалих людей, приходу терористів. Селище Буловинське. Нещодавно сюди завітали представники Збройних сил України, аби зустрітися з місцевими жителями та вислухати їхні проблеми. З августа місяця ні зарплати, ні пенсії, нічого у нас нет. Ви розумієте, як нам жити? Как нам мы уже умираем, честно, мы умираем. Это невозможно. Пожалуйста, решите вопросы, кому мы подконтрольны, кому мы подчиняемся, кто за это отвечает. Залишившись наодинці зі своїми труднощами та купою невирішених питань, жінки не змогли стримувати емоції. Помітивши серед військових речника штабу АТО Владислава Селезньова, мешканці щільно обступили його і благали донести їхні проблеми до високого керівництва. Вчителя, а от ті, хто соціальні виплати отримує? Ну, пенсії, понятно. Ніхто нічого не отримує. Ніхто нічого, ніяких соціальних виплат. 5 місяців. Нічого, 5 місяців. Як довго ще ми будемо чекати, коли заработає шахта? Наші діти, багатодітні є, з дітьми маленькими, вони сидять без роботи абсолютно. Без цього нічого немає. Нічого не получають абсолютно. Жінки не приховували, що вся їхня надія лише на військових. І ця надія була не безпідставною. Військові, які базуються в селищі, вже встигли чимало зробити для місцевого населення. Общаємося з людьми, дивимося їх нужди. Восстановили їм водопровод, восстановили подачу газу на сьогоднішній день. Обращаємо увагу на ситуацію, сложившуюся здесь. Сотрудничаем с ними и пытаемся им помочь, потому что они в самом деле на сегодняшний день остались в беде. Видите, люди потянулись к нам, и результат налицо. Он нас не бросил, организовал пенсионеров, вывозил в Артемовск, оказывал помощь при оформлении документов на пенсию. Воду отремонтировал, опять комендант, а голова наш нас бросил, предал. Прощаючись з жителями Буловинського, офіцери пообіцяли доповісти про їхні потреби на гору та сприяти надходженню до селища гуманітарної допомоги. І буквально через кілька днів на територію шахти в Буловинське прибули військові вантажні автомобілі з продуктами харчування та речами першої необхідності. Вони нас кормять, вони молодці. Ми приходимо, вони нам що тут видають, нам дають молодці, вони нам оберігають нас.
Під час розподілу гуманітарної допомоги селище почали обстрілювати терористи. Не виключено, що бойовиків хтось сповістив про надходження до Буловинського гуманітарної допомоги. На щастя, ніхто з мирних жителів не постраждав. Буловинці сподіваються, що незабаром вони зможуть отримати пенсії, а головне – запрацює шахта, їхня основна годувальниця. Смерть бойових побратимів, страх бути вбитим, напруга та втома. Небагатьом вдається впоратись із таким шаленим психологічним навантаженням. До 80% бійців, які побували в зоні бойових дій, мають психологічні травми. І вони, на жаль, можуть перерости у психіатричні. Такий стан медики називають посттравматичний стресовий розлад. І тільки вчасно пройдений курс реабілітації повертає бійців до строю, і вони починають по-іншому сприймати всі труднощі армійської служби. Агресія або ж навпаки замкнутість та небажання говорити із оточуючими. Сновидіння, в яких страхіття війни та загиблі друзі. Такий синдром в країнах пострадянського простору називають афганським. І ще півроку тому ніхто навіть не міг уявити, що у нашій незалежній країні з'явиться щось подібне. Бійці, які повернулися із зони АТО, не можуть адаптуватися до мирного життя. Їм здається, що всі навколо не розуміють усього болю, який супроводжував їх там, на війні. Вони в іншій реальності, з іншими життєвими цінностями. Посттравматическое стрессовое расстройство – это расстройство, которое развивается на протяжении от 1 месяца до 6 месяцев после произошедшего события. И оно характеризуется несколькими симптомами. Во-первых, это постоянное воспоминание тех травматических событий, картин вот ужасающих, которые свидетелем человек стал. И эти воспоминания, они являются непроизвольными. То есть человек не в состоянии контролировать поток этих воспоминаний. Также самый такой крайний случай воспоминаний – это есть флешбэк, когда человек переживает в реальности это событие, как будто здесь, теперь и сейчас. І реакції ці являються непроизвольними, отмічу. Інколи їм здається, що краще не спати взагалі, щоб не бачити усміхнених облич товаришів, яких вже не повернути, не відчувати емоцій, що на шматки роздирають душу, не корити себе за те, що міг би зробити, але не зробив. Потрапляючи на лікарняні ліжка, вони у переважній більшості мовчать. Переживають кожен момент війни сам на сам. Приїхав додому, і перше, що було, на вулиці десь покришка взірвалася. І я забув, що в мене є костилі, і все, я викинув костилі. І перше, що в мене була команда, це упасти і накрити голову. Ну і звісно. Була б тому, що вбихалося, правда? Ну, навірно. Ні, ну це понятно, звісно. Да. Психолог їй допомагає. Так, да, воно трошки допомагає, але як вам сказати, це, як лікарі сказали, дуже довгий процес одужування. Залишати бійця із його страхами – це злочин. Лише ціною багатоденних спілкувань та тренінгів психологам вдається побороти цю душевну травму. Я работаю именно в последних двух методах. Да, это травмофокусированная когнитивно-поведенческая терапия и метод ДПДГ EMDR. Это техники, которые не просто на разговоре, позволяющие человеку соприкоснуться с тем травмирующим, болезненным опытом, который он в себе носит, он постоянно это вспоминает. И по прошествии не просто общение, есть определенные подходы, которые протоколы, именно работа по протоколам, по определенным техникам. Пациент, или мы говорим, если о бойце, то он уже иначе начинает относиться к этому. Но если брать по аналогии, как будто если вы смотрите на экране как фильм, эмоционально заряжены те события, которые были травмирующие, то после подобной работы, переработки, человек уже воспринимает это как своего рода, фотографию. Картинку, которая со временем может желтеть, которую можно спрятать в альбом, и положить на полку своей памяти. Один із симптомів розладу – вони уникають навіть згадок про ці події. Якщо людину все ж таки вдасться вивести на розмову, то спогади постають перед її очима і, як результат, емоційне потрясіння. Тож рідним краще дочекатися того моменту, коли чоловік сам захоче про це говорити. Солдатів із такими розладами не можна відправляти у зону АТО, адже їхня поведінка може бути некерованою. На те, що приводять поломанными руками, выбитыми глазами ребят после плена, а некоторые недавно
когда его месяца два с половиной назад освободили, одни из первых ребят, которые попали в плен. Так вот, человек месяц не мог жить спокойно. Едет трамвай, он тупо садится и закрывает голову руками. У військових клініках та шпиталях лікуються сотні вояків. Та багатьом вдається приховувати свій психоемоційний стан. Вони повертаються на війну, а там знову постріли, вибухи, поранення та смерті. Тож психологи кажуть, що вочевидь наша країна матиме цілу армію людей, у яких є проблеми, і вони потребують втручання фахівців. Адже в зоні АТО нині багато добровольців, які навіть ніколи до цього не тримали зброї. А кількатижнева підготовка у навчальних центрах аж ніяк так не може зміцнити дух воїна. Самым большим стрессом я по опыту работы вот с участниками АТО могу сказать, что является одним из это первый бой. Потому что он возникает незапланированно, то есть и чаще. И здесь речь идет о том, что вот общий организм к этому не всегда готов. 35-45 дней перебування в епіцентрі бойових дій. Далі психіка, як і фізичний стан воїна, виснажується. Дехто із військовослужбовців Збройних сил у зоні АТО по півроку, та їм вдається не падати духом, адже вони професіонали і найменше серед усіх піддаються стресу. Перші дні, коли вони поступають, є явлення шока, эмоциональных переживаний. Ну, ребята мужественные, эмоционально, психически довольно быстро восстанавливаются. Вот. В палату к ним заходишь, всегда появляется желание совершить что-то великое, потому что своей жизнерадостностью они вселяют желание что-то делать, желание помогать. А підтримка та увага – поняття, які набувають особливого значення у зоні бойових дій. Тож із військовими психологами там перебувають і священнослужителі. До отця Тараса люди приходять і шукають відповіді, що робити далі. Коли людина, знаєте, вже якось трошки заспокоюється, чуть-чуть посміхнеться і навіть просто скаже: «Отче, дякую, що мене просто вислухали», я думаю, що це вже велика справа, яка є зроблена і… Напевно, Господь Бог тому і кличе нас до військовослужбовців, що ми деколи просто своєю присутністю серед них, деколи якимось словом, деколи, можливо, навіть упівненням з точки зору, що не можна навіть в таких умовах себе вести не зовсім по-християнськи, звертаючи увагу на, скажімо, на нецензурну лексику, чи якісь злі звички, чи, можливо, якісь такі не завжди позитивні настрої, допомагати тим людям побачити іншу грань. Тобто є реальність, в якій присутнє зло, але в тій реальності є й багато добра. Залежно, як ми будемо на ту річ дивитися. Лише слово лікує та зцілює душі. Від того, яким воно буде, залежить і результат. Тож краще звертатися до професіоналів. Українська асоціація фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій абсолютно безкоштовно надає допомогу тим, хто її потребує. Дякую, що дивились нас і підтримуйте українську армію. Зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе!